Причина перша – зручність. Великі стоси банкнот незручно носити в гаманці. Причина друга – економічна доцільність. Доходи українців зростають, змінюються ціни. І як за теоретичними дослідженнями, так і за практичним досвідом, для забезпечення нормального грошового обігу в Україні потрібні банкноти вищого номіналу, аніж наявний зараз 500 гривень. Причина третя – економія для держави і бізнесу. Витрати держави та бізнесу на виготовлення та оброблення банкнот тепер знизяться.